Всім привіт, шановні наші глядачі, з вами Кевшин Олександр, і сьогодні поговоримо про дуже важливі, скажімо так, аспекти всього, що пов'язане з ремонтом, дизайном і тому подібне. Я дам відповіді на найпоширеніші питання в нашій ніші. Так, я регулярно це робив і раніше, але з плином часу змінюється дуже багато складників, тому вирішив, що вам буде цікаво послухати, як саме все змінилося саме у житті нашої компанії та як ми працюємо в цей час. Як довго триває повний цикл робіт від створення проєкту до завершеного ремонту? Так, стосовно розробки дизайн-проєкту, все залежить від об'єму, але в цілому цей процес не може займати менше, ніж півтора місяці. Загалом я б закладав, мабуть, 2 місяці, тобто середня така тривалість розробки – 2-3 місяці на дизайн-проєкт. Стосовно ремонтних робіт. Площа вашої квартири або вашого будинку – це основа. Якщо це невелика однокімнатна квартира, наприклад, 40 квадратних метрів, то ремонтні роботи разом з меблюванням можуть займати 3-4 місяці. Якщо це щось більш масштабне, 70, 80, 100 квадратних метрів, тут, звісно, і строки на виконання зростуть до 5-6 місяців. Тобто, в цілому, можна сказати, що від моменту розробки до моменту повної реалізації в нас це займає від півроку до 9 місяців, якщо це середня квадратура 80-70 квадратних метрів, і до року, якщо це вже більші площі 100, 130, 150 і навіть більше квадратних метрів. Звісно ж, треба звернути свою увагу на такі аспекти, як всі ми зараз живемо у часи війни і відключень електропостачання, тому якщо є електрика, якщо немає питань з бюджетом і фінансування і проєктної розробки і ремонту відбувається вчасно, то саме от такі терміни, як я зазначив, цілком реалістичні. Все інше – це вже питання, скажімо так, непередбачуваних факторів. Чи можна вносити зміни до проєкту після його затвердження? Вносити зміни до проєктної документації після затвердження можна, але в нашому договорі, який ми заключаємо зі всіма нашими замовниками на розробку проєктної документації, зазначено кількість змін, які можна робити. Якщо ви робите зміни в процесі, ну, це досить реалістично, оскільки у вас може змінюватися хід думок і так далі, але якщо вже затверджено проєкт, то є невелика кількість коректив, які ви можете внести на початку ремонтних робіт, оскільки з плином ремонтних робіт це вже зовсім інша і більш складна історія. Якщо ж ви хочете вносити і вносити і вносити все нові правки, то вам просто прийдеться за це заплатити додаткові кошти. Так, це загально відома і нормальна практика, оскільки якщо ви вже побачили цілісну картинку того, що хотіли побачити, затвердили її, то на цьому все. Якщо ж ви хочете змінити дуже багато чого, то це вже, можна сказати, майже розробка нової документації, тому кожна зміна фіксується і окремо оговорюється додаткова платня, за яку все це зробиться. Так робимо не лише ми, так практикують багато нормальних, якісних дизайн-студій у Києві та загалом по Україні. Чи надаєте ви допомогу з підбором ділянки та оформленням дозволів на будівництво? Загалом так. Так. Якщо, скажімо так, нема підводного каміння і якихось обтяжуючих факторів, то так. Рівно так само, як і з підбором ділянки у якійсь місцевості або за якимись критеріями, які вас цікавлять. Тому звертайтесь. Який мінімальний бюджет потрібен для співпраці з вашою компанією? Мінімальний бюджет я би перефразував не для роботи з нашою компанією, а для того, щоб отримати якісний проєкт і в кінцевому варіанті якісний ремонт. Так, мабуть, правильніше. Станом на зараз, користуючись послугами нашої компанії, це мінімум $1000 на квадратний метр. Така от цінова політика. Зазначу лише, що вся ця цифра складається з чистових матеріалів.
це основа цієї суми. Чистові матеріали – це, наприклад, плитка, паркет, ламінат, фарба, чистова сантехніка, тобто змішувачі, освітлювальні прилади і так далі. Друга складова – це чорнові матеріали, все те, чого ви в кінцевому варіанті не бачите, а саме штукатурки, шпаклівки, клеєві суміші і так далі. І третє – це робота. Робота – це найважливіше, оскільки від її якості виконання залежить те, як будуть виглядати всі ці матеріали дороговартісні, які ви обрали. Тому мінімум $1000 за квадратний метр, але це не враховуючи меблів. Меблі ще плюс-мінус 250-300 умовних одиниць. Все залежить від ваших побажань та матеріалів, які ви оберете. Тому якось так. Ну і звісно ж, не можу не додати, що у цю суму, яку я зазначив, входять всі логістичні витрати, витрати на, скажімо так, все обслуговування об'єкту. Тобто ми убезпечуємо вас від втягнення в якісь робочі процеси. Ви можете просто підписати з нами договір на виконання робіт з фіксованою сумою на ремонт, оскільки попередній кошторис, який ми робимо, ми також робимо досить чітко, якісно, і тому беремо на себе всі ризики з подорожчання матеріалів та якихось невизначених факторів, назвімо це так. Єдине, що може вплинути на кінцеву суму, це зміни в проєкті, знову ж таки, якісь побажання від вас як замовника, яких не було зазначено у попередній документації. Тобто, якщо ви, наприклад, хотіли просто систему кондиціонування, а потім в процесі захотіли ще й систему вентиляції там за 200, 300, 400 тисяч, то, звісно, що ці кошти ми будемо додавати до кінцевої вартості. Це зміни, які не пов'язані з нашими роботами або з подорожчанням матеріалів. Це додаткові опції. Чи працюєте ви з об'єктами за межами Києва або України? Зараз ми працюємо з об'єктами за межами Києва. Не сказав би, що для нас це суперкомфортно з певного роду причин. Але так, все залежить від того, що саме за об'єкт, чи це об'єкт будівництва, чи це об'єкт ремонту, і там вже ми якби вибудовуємо, скажімо так, схему співпраці. Ну і залежить від віддаленості об'єкту. Якщо це там 15-20 кілометрів, це одна розмова, якщо це вже 100 кілометрів, то зовсім інша, оскільки зовсім інші логістичні шляхи і так далі. Якщо брати варіант ремонту або будівництва за межами країни, то такого в нашій практиці ще не було, але якщо вам треба знайти або порадити когось, хто може реалізувати в інших країнах, ви можете також звертатися до нас, оскільки завдяки великому досвіду співпраці у будівельних колах є досить велика кількість друзів, партнерів, колег, яких можна порекомендувати, які задовільнять ваші потреби. Але в планах в нас таке є, будемо підкорювати. Головне спочатку тут все зробити, а потім вже будемо робити десь там. Як відбувається вибір матеріалів та меблів під час створення дизайн-проекту? Можна розкласти на дві частини – окремо стоячі меблі та корпусні меблі. Якщо казати про окремо стоячі, то наш дизайнер спочатку робить колаж або ж мудборд з підбором тих меблів, які можуть пасувати вашому дизайн-проєкту. Коли ви зупиняєтеся на якихось конкретних позиціях і у вас є можливість і час разом з дизайнером поїхати до певних шоурумів, щоб подивитися на те, що ви обрали на картинці, та помацати, скажімо так, своїми пальцями структури та фактури, ви це робите, обираєте те, що вам подобається найбільше, і потім все це затверджується у дизайн-проєктах. Так можна сказати про ліжка, дивани, стільці, столи і так далі. Якщо мова йде про корпусні меблі, схема дещо інша. В нас у компанії є меблевий відділ, є спеціально навчені люди, які приділять вам увагу та разом з вами спочатку за допомогою зразків невеличких розмірів дадуть вам початкову інформацію про те, які фактури, які саме варіанти оброблення поверхонь існують. Після цього, якщо вам не досить інформації, з вами можуть виїхати до
спеціалізованих, знову ж таки, салонів або магазинів, або на всім відомий VR, для того, щоб подивитися у великому об'ємі на все те, що ви наобирали, щоб ви могли уявити це не лише якби на маленькому клаптику, примірявши на свої стіни та стелі або підлогу, але і у повному масштабі. Також можу зазначити ще одну опцію, якою рідко користуються, але вона в нас є. У нас є свій меблевий цех, в якому ми робимо зборку меблів. Тому ви можете, якщо у вас є бажання та час, поїхати до нашого цеху, подивитися, як це відбувається. А також, оскільки постійно є якась робота у цеху, подивитися не де-інде, а прямо у нашому робочому процесі на матеріали, на якісь зборки, поспілкуватися, можливо, з хлопцями, які вам потім все це будуть монтувати. От така суперопція, якою володіють далеко не всі компанії. І нею треба користуватися. Ну і звісно ж, от трошки мало не забув, що я розповів про комунікацію відділів з вами як замовником, але є ще й комунікація відділів між собою. Меблевий відділ комунікує з відділом дизайну. Хлопці та дівчата між собою узгоджують різні зразки матеріалів. Вони узгоджують рішення, які якісно будуть впливати на ваше життя. А також, якщо дизайнер, скажімо так, придумав чи намалював щось дуже цікаве, то обов'язково конструктор з меблевого відділу допоможе зрозуміти, що рішення може було і не найправильнішим з точки зору ергономічності використання, і це рішення одразу зміниться, не потрапивши у ваш проєкт, ось, ну, звісно ж, після узгодження з вами. Чи працюєте ви з готовими дизайн-проєктами? Ми можемо, хочемо, будемо працювати з іншими дизайн-проєктами, тобто роблячи ремонт за проєктами наших колег. Чому ні? Якщо казати про момент до 2022 року, то нам було складно це робити, оскільки ми не роздуваємо свій штат для того, щоб не втрачати якість виконання робіт. І в нас було дуже багато роботи наперед, так що ми просто фізично не могли брати в ремонт, скажімо так, чужі проєкти. Зараз ситуація дещо інша, так, є навантаження, але в цілому наш підхід такий, що якщо працювати в цій країні станом на зараз майже нікому у будівельній сфері, то виконуємо певну і соціальну функцію, і, звісно ж, економічну, з точки зору того, що йдемо на зустріч, десь допомагаємо виправляти помилки в проєктах, заново і наново перепідбираємо всі матеріали, якщо вони застарілі, і проєкт було виконано декілька років тому. І після чого, як зазвичай, підписуємо договір і стартуємо по роботах. Тому, якщо у вас є проєкт, you are welcome, чекаємо на вас, допоможемо розібратися, підібрати і реалізувати в найкращому вигляді. Чи можна поділити ремонт на кілька етапів? Так, звісно, лише так в цілому наша компанія працює. Так було і 7 років тому, і 3 роки тому, і зараз. Ми, маючи повний кошторис, ділимо його на певні етапи. Це може бути 3 етапи, 4 етапи, навіть 5 етапів. І все це залежить у більшості своїй від можливості фінансування всіх процесів з вашого боку, як замовника, як клієнта. Для нас оптимальний варіант – це 4 етапи, 3 з яких є великими і один маленький. Першим етапом є етап чорнових робіт, другий етап – етап конструктиву, як я його називаю, третій етап – це етап наведення марафету та краси, коли ваша квартира стає вже більше схожою на те, що ви в дизайн-проєкті закладали. І четвертий етап – це післямеблевий етап, коли на третьому етапі у кінці починають монтувати всі меблеві конструкції, і після чого треба виконати невеликий обсяг робіт, такі як домонтувати плінтуса, встановити сантехніку на нещодавно встановлені, змонтовані меблі, підключити техніку і так далі. Тобто 4 етапи – це ідеально. Але зараз і в цілому ми йдемо на зустріч і робимо можливість поетапного виконання робіт, поетапного, звісно, фінансування робіт. Тому
ніяких проблем у цьому ніколи в нас не було. Головне – це знайти комунікацію, так, і правильно розподілити все у просторі. Єдине, щоб зазначив, що моя особиста рекомендація – не розтягувати роботи на дуже-дуже великий термін, оскільки це призводить до погіршення якості як виконання робіт, так і кінцевого результату. На це впливає дуже багато різних чинників. Тому якщо ви вже хочете зробити ремонт, але знаєте, що, наприклад, протягом року максимум півтора у вас не буде всього фінансування для того, щоб зробити від нуля до ста, краще не робити. Краще дочекатися моменту, коли все ж таки ви будете розраховувати на цю суму і тоді вже починати. Якщо ж все є, знову ж таки, наші двері відкриті, звертайтеся, зробимо все у найкращому вигляді. Чи можливий дизайн-проект або ведення ремонтних робіт дистанційно? І знову ж моя відповідь – так, звісно. Оскільки в цілому для нас, як компанії, максимально комфортно працювати, якраз коли замовник розробив разом з дизайнером проєкт, і на цьому його участь в цілому закінчується. Ми робимо все самі, робимо згідно документації, і в кінцевому варіанті замовник отримує якраз от прям все те, що він затвердив у дизайн-проєкті. Тобто, якщо вас дійсно хвилює питання того, чи можна дистанційно, зовсім дистанційно покластися на нас, як на компанію, яка зробить все прям абсолютно під ключ, навіть закупить для вас, якщо треба, постільну білизну, тарілки, виделки і так далі, ну, звісно, да. Це наш основний профіль. І ми з моїм партнером Сергієм, коли думали про те, щоб зробити компанію, основою для нас було якраз те, щоб повністю зняти всі, скажу, які головняки з замовника. Оскільки всі страждають від ремонту. Дуже багато байок про те, що як задовбався я з тим ремонтом, про ці розводи, розлучення сімей під час ремонту і так далі. От щоб всього цього не було, є ми. В нас вже всередині там все кипить і десь там трошки стресує і так далі, але це наша робота. Звертайтеся. Якщо ви, я не знаю, в Канаді, в США, в Японії, в Іспанії, в Ірландії, де б ви не були, ви можете завжди нам зателефонувати. Телеграм, Вайбер, Ватсап, Скайп, я не знаю, як вам зручно, Zoom, поспілкуватися, все обговорити, затвердити. Ми вам все намалюємо, спроєктуємо, затвердимо, профінансуєте. Оце основне питання, як це правильно реалізувати. Підпишемо онлайн-договір і почнемо робити роботи. Якщо вас все ж таки хвилює питання довіри, по-перше, скажу так, що можете подивитися, почитати, погуглити і зрозуміти, що питання довіри до нашої компанії у вас просто не повинно бути, оскільки наша репутація каже сама за себе. По-друге, можемо встановити якісь онлайн-камери для того, щоб ви могли інколи споглядати за тим, що ж таки відбувається на об'єкті. Але ведучи такі об'єкти, можу зазначити, що жодного разу подібну практику ми не використовували, оскільки замовникам це не треба, не цікаво, довіряють. Ну і для того, щоб не бути голослівним, скажу так, що можна подивитися відео в нас на Ютубі та проєкт будинку у котеджному містечку Золоче, який ми робили, в принципі, повністю онлайн. Можна подивитися відео та проєкт ЖК Володимирський, який ми також робили, коли замовниця знаходилася онлайн. Зараз в роботу в нашій компанії ще заходять об'єкти, які ми робимо повністю онлайн. Тому звертайтеся. Чи займаєтесь ви ландшафтним дизайном та оформленням прибудинкової території? Стосовно ландшафтного дизайну, оформлення прибудинкової території, скажу так, що ми, як компанія, не маємо у своєму штаті спеціаліста, який би це зробив, але як компанія дуже широкого формату і з великою кількістю підрядників, зв'язків і добрих знайомих, ми можемо порекомендувати, організувати вам послуги ландшафтного дизайнера.
високої якості. В принципі, приклад подібного роду співпраці вже частково можна побачити у новій Ходосівці, там, де ми будуємо повноцінний такий дуже гарний будинок. Відео можна подивитись на Ютубі, як відбуваються роботи. Також дуже багато матеріалу від Сергія у Інстаграмі. Але кінцеву, якби, картинку ви побачите все ж таки згодом, коли весь цей ландшафтний дизайн набере свою кінцеву форму. Тому також є приклади, можна спиратися на це. Яке ваше ставлення до трендів і чи використовуєте їх у проєктах? Тренди. Якщо враховувати моє ставлення до трендів, можу сказати, що тренд в цілому історично один, це класика, да? Якщо казати про дизайн інтер'єру, оскільки те, що було якимсь гарним і красивим у часи давньої Греції та давнього Риму, навіть зараз притягує своєю цією магічною архітектурою і так далі, все інше – це якісь швидкоплинні тенденції. І моя думка, тренд – це те, що подобається вам. Модно – це те, що подобається вам. От як вам комфортно, зручно жити, якщо брати до уваги саме інтер'єр, да, вашого будинку або квартири, так воно і трендово. Можна піддивлятися на різні стилістики, обирати для себе певні якраз видозміни простору, які б вам подобалися, але спиратися і ганятися за модою ніколи не потрібно. Є такий сталий вираз, не ганяйтеся за модою, от я прям адепт цього виразу. Чи надаєте ви гарантію на свої послуги, та чи можна подивитися реалізовані або ті об'єкти, що в процесі? Звісно. Розпочну з такої історії. Спілкувався я з хлопцями, які працюють у міжнародних страхових компаніях, які сказали, на період війни жодна з компаній у світі не гарантує вам нічого, нічого не страхує від військових ризиків. Ось така штука. І це компанії, в яких досвід вже там з 1800-х якихось років. Але ми інша компанія, ми не страхова компанія, ми ремонтно-будівельна меблева організація, компанія, група, я не знаю, як правильно сказати, яка так надає гарантію навіть у цей нелегкий час на свої роботи, на матеріали, на все, що використовується під час ремонтно-будівельних робіт на об'єкті. Єдине, на що ми дійсно не можемо дати гарантію, це на якісь стихійні, скажімо так, фактори, і це зазначено у нашому договорі, оскільки це не залежить від нас ніяким чином. Гарантія на роботи нами надається терміном на один рік після закінчення останніх робіт. Гарантія на матеріали надається згідно гарантійних листів від виробників матеріалів. Тобто ця гарантія може становити там від 1 до 50 років, в залежності від того, що це за тип матеріалів. Чи є підтримка після завершення проєкту? Якщо вам потрібна наша підтримка, 096 008 04 64. Звертайтеся. Насправді, так, от все, що я сказав до цього, це є щира правда. Звертайтеся. Це можна назвати пост-обслуговуванням, пост-сервісом. І ми, як компанія, яка береже свою репутацію, завжди йдемо на зустріч. І навіть після виходу гарантійних термінів обслуговування якихось ремонтних саме робіт, готові допомагати в деяких випадках абсолютно безкоштовно, якщо це можливо. Якщо неможливо, то, звісно, за певні додаткові якісь гроші, в залежності від того, що потрібно зробити. Змінити, замінити, підкрутити, підшпаклювати, перефарбувати. Звертайтеся. Я сподіваюся, наші шановні глядачі, що все те, що я от вам наговорив, чимось вам допоможе зорієнтуватися у просторі вибору і підбору підрядника, якщо ви все ж таки будете співпрацювати не з нами з огляду на якісь причини. Для покращення розуміння того, як працює ринок і на що треба звертати увагу у от якраз виборі когось
якщо це не ми. Ми дійсно все робимо ось прям зовсім так, як я вам розповів, оскільки не можу розповідати по-іншому. Ми абсолютно відверта, прозора, чиста, чесна компанія, яка хоче жити, радувати вас як наших клієнтів, вас як просто наших глядачів. Звертайтеся. Якщо вам було цікаво подивитися відео у такому форматі, обов'язково пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, на які питання ще ви б хотіли почути відповіді. Що ж, ще не забудьте поставити так, великі пальці догори. До нових зустрічей. Повертаємось на YouTube з новим натхненням та силами.